Кримсько-татарський прапор замайорів у анексованому Криму. Стяг розмірами 1,5 на 3 метри підняли у будинку політв'язня Казіма Аметова на висоту близько 10 метрів. Його встановив керівник об'єднання Аккая Різа Асанов. Це вже 4-й національний стяг, який підняли у будинках кримсько-татарських політв'язнів. Невдовзі вони з'являться на усіх будинках кримсько-татарських бранців Кремля, обіцяє Різа Асанов. А сам Казім Аметов про встановлення прапору у його будинку вже дізнався. В своем дворе вы можете ставить все, что угодно. Тем более, есть кто-то из наших ребят отправлял запрос в Генеральную прокуратуру Российской Федерации, и пришел ответ о том, что крымско-татарский флаг не входит в ранг запрещенных символик Российской Федерации. Но когда ребята, сидя в тюрьмах, знают, что над их домом развивается крымско-татарский флаг, поверьте, им очень приятно. Казім Аметов, Бекір Дегерменджі, Асан Чапух, Руслан Трубач – фігуранти сфабрикованої справи від Жіє Кашка. Їх звинувачують у вимаганні коштів у громадянина Туреччини. Усі фігуранти заявляють про свою невинуватість. Окупаційний суд міста Сімферополь подовжив їм термін утримання у СІЗО до 15 вересня поточного року.